У Дніпрі за 3 роки планують повністю замінити зупинки громадського транспорту. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, зупинки будуть комфортними та безпечними. Крім Wi-Fi, USB для зарядки телефонів та ультрафіолетових ламп для обігріву, вони будуть оснащені захисними комплексами. Ми бачили, всі остановки без виключення у нас оборудуються спеціальним устройством, так називаємим балардом. Це устройство, яке захищає пішоходів, які знаходяться на самій остановці. Зараз у місті є 19 таких зупинок. До 10 грудня планують закінчити їх установку по маршруту другого тролейбуса. Поки що на це не витратили ані копійки з бюджету. Всі роботи проходять за кошти інвесторів, які будуть нести відповідальність за зупинки протягом 10 років. Тобто люди, які приймають участь в будівництві, вони отримують від міського совету документ про те, що вони на протязі 10 років будуть знаходитися там і можуть на території цієї остановки вести свою хозяйственную деятельность. Помимо прочего, они материально ответственны за состояние самих остановок. Они обязаны их содержать в надлежащем состоянии, производить уборку и мойку. Наскільки реальними виявляться ці обіцянки, ми дізнаємось пізніше. А поки будемо тішитись мріями про безпеку та комфорт пасажирів міського транспорту.